хочу сказати, прошу підтримати даний проєкт рішення про оголошення в Полтавській області у 2022 році роком дитини. Хочу зазначити, що заходи, які будуть затверджені даною програмою і потім розроблені відповідними службами, вони в принципі не потребують якихось великих фінансових витрат, а особливо не потребують додаткових витрат. Це ті кошти, які вже є у відповідних розпорядників, головних розпорядників коштів. І головним чином програма націлена на координацію дій різних служб. Це починаючи від закладів освіти, культури, спорту, охорони здоров'я, закладів соціального захисту, громадських організацій. Тобто вона націлена на те, щоб всі працювали на єдину мету – це гармонійний розвиток дітей, підлітків, захист їх прав та інтересів і підтримка сімей з дітьми тощо. Тут в пояснювальній записці, в інформаційно-аналітичній, сказано, які структури будуть приймати участь в реалізації заходів цієї програми, і дійсно тут все докладно розказано про те, що деякі служби дійсно недоопрацьовують або не проводять той контроль належний, який вони повинні проводити згідно своїх функціональних повноважень. Це служби, які контролювати повинні соціальну доступність, доступність спортивної інфраструктури, популяризації здорового способу життя, доступність спорту саме для дітей з обмеженими фізичними можливостями, надання на належному рівні допомоги сім'ям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Якщо в великих містах це дійсно, скажімо так, більш високий рівень, достатній рівень, то у селищах, у невеликих населених пунктах цьому приділяється, на жаль, менше уваги.